Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Зимній настрій. Так називається виставка, що розпростерла свою експозицію у Закарпатському музеї народної архітектури і побуту. Ну та будемо бачити, що нам інтересного представили художники. Зима надихає на творчість многих талантливих художників. Та в то й не дивина, що многі з них намагаються передати красоту зимніх хвиль на полотно. Уже традиційно кожен раз перед Рождеством організовується виставка художників, котрим удалося запечатлити файні краєвиди нашої карпатської земли. Усьому мися убідили, коли ми пообзирали виставку «Зимній настрій», на котру організатори уставили більше 40 робіт 11 майстрів пензлика з різних куточків нашого Закарпаття. Відкрив виставку газда музею Василь Коца. Сьогодні у виставковому залі нашого музею відкривається виставка під загальною назвою «Зимовий настрій». Ця виставка організована завдяки тісній співпраці співробітників Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури із народними майстрами, умільцями, митцями, художниками нашого краю. Завдяки цій тісній співпраці і за підтримки нашого музею, музею архітектури та побуту, впродовж останніх років відбулася ціла низка культурно-мистецьких акцій. Кожна із цих акцій приурочувалася до певних подій, не є винятком і пропонована виставка, яка присвячена якраз різдвяно-новорічним святам. У тому цілому циклі заходів, які проходять сьогодні у місті Ужгороді, в області, ця виставка посідає своє чільне місце. Много сил приклали на організацію виставки робітники обласного організаційно-методичного центру культури, а іменно заслужений майстер народної творчості України Наталія Стегура. Ця виставка – це наша щорічна акція впродовж декількох років. Ця виставка відбувається в рамках святкування новорічно-різдвяних свят. Кожен рік ми цю виставку стараємося відкрити трошки раніше. Ну, зараз так сталося, що воно вже після Нового року, але ми думаємо, що підняти людям настрій, трошки додати снігу. Бачите, на вулиці снігу нема, а в нас тут дуже гарно, сніжно, морозно, дуже гарні роботи. Ми просто не надіялися, що буде настільки велика кількість якраз на зимову тему робіт. Це дуже порадувало. І я думаю, що люди, споглядаючи цю виставку, звичайно, проникнуться цим настроєм уже святковим, різдвяним, обов'язково. Вже нас багато ще чекає свят, коляда. І вийдуть із гарним настроєм, з задоволенням від нашої роботи. У експозиції даної виставки зібрано роботи 10 митців з різних куточків Закарпаття. Тут представлено понад 40 робіт. Серед авторів варто назвати таких, як відомих художників нашого краю, як Антон Секереш, Аркадій Мухомельянов, а також інші. Оглядаючи експозицію даної виставки, для себе особисто зробив такі виставки, вона навіює спогади про дитинство, оскільки тематика більшості із робіт даної виставки показує нам традиційні побутові такі сюжети, скажімо, таке як наповнення сіна із оборога в зимовий період, заготовка дров, елементарне прибирання снігу біля хати. Чи ходили до бабки колядувати? Так, звичайно, в дитинстві ходили і наголошено тому, що якраз тоді Різдво було справжнім, бо був сніг. Це якби перший такий атрибут, який має бути зимою. Це, звичайно, колядки, це сімейні посиденьки, це запах хвої, запах ялинки в хаті. І така сімейна, тепла, дружна атмосфера, відчуття плеча один одного, такого сімейного, родинного затишку і впевненості у міцності таких сімейних хороших традицій. Заходиш в зали, дивишся і думаєш, Господи, нагадує мені дитинство. Сани, як мамка готувалася до вечора зимового, тихого вечора гарного. Дуже багато авторів
понад 10 авторів, 40 робіт і такі талановиті, різні за тематикою, але всі вони об'єднані одним. Настроєве і дійсно любов'ю до тих традицій, які характеризують нашу Україну, наше Закарпаття. Пам'ятаю зими, які були дійсно фантастичні зими, такі це казка. Це і дотепер у мене казкові такі спогади, коли треба було сніг прогрібати від хати, від старенька хата. У нас була така, як тут в етнографічному музеї. І пам'ятаю ту завірюху, я там гріб, щоб якась дорожка була, воно замітало і замітало. Але самі враження від того, що як колядники ходять від хати до хати. Ми колядували, то така традиція була, що дітки ходили, то радість велика і перевдягалися. Пресвятую Діву пещері знайшли, Пресвятую Діву пещері знайшли, прийшли ко пещері, стаду корму дать, і смотрять на яснах, єсть там Божа мать, і смотрять у яснах, єсть там Божа мать, маленький младенець вели на боги, Пресвятої Діви на руках лежить, Пресвятої Діви на руках лежить, припнула по грудях і кормить його, і в устах цілує сина свого, і в устах цілує сина свого. О Господи Боже, Создателю наш, Ти благослови нас цей радісний час, Ти благослови нас цей радісний час. Знаю, що ти уродженка Перечинщини. Ну так які маєш споминки про Різдво? Кінь можеш по-русинськи поприказати. Дякую. Споминки дуже хороші, дуже гарні і лише світлі. Бо було в дитинстві, дитинство завжди в нас гарна, пора, красива, світла, чиста. І ми всі, як кажуть, родом з дитинства, а я себе завжди почуваю ще десь маленькою дівчинкою. І це було в любові, в щасті, в радості, з бабкою, з дідиком, які ще знали, на той час утримувалося багато, було звичаїв. А які інтереси? Звичаї були дуже інтересні. По-перше, завжди йшло у сад. Я знаю, дідо брав фейсу, сокиру, йшов у сад, і дерево, яке не родило, все казав. Зрубав, якщо не родиш, то тебе зрубав. Якщо не родиш, то тебе зрубав. То все так було. І дуже дивно. І що, був результат? Не знаю, нам здалося, що був. Звичайно, другий рік дерево плодоносило. І дерева обв'язувалися теж, обв'язувалися соломою обов'язково, кожне дерево. Так само соломою всі члени сім'ї обв'язували спини, попереки, щоб не боліла спина, це завжди було. Ну, то вже після того, як бабка з дідиком пішов вже спочатку до стайні, понести там обов'язково порохкати, понести там соломи з тим всім, і потім оттуда йшлося до хати в нас. І стелилося в нас ще навіть донедавна, ну бабка то мені здає недавно, років 10, ще була все солома у хаті, ну, в літній кухні все була солома, обов'язково пару днів вона там стояла. Був достаток? Солома то теж було, ну так це ж символізувало народження Христа на сіні. І завжди була солома, потім соломою обв'язалися і лапки з лиця. Потім кидалися все, орішки, ну то часто ж так трошки було, да, цукерки, і то я завжди в тому рилася, в тій соломі, шукала. А Різдво – то є радість, то є теплота, то є родинні якісь зв'язки теплі, гарні. В родині, коли збирається родина за столом, і хочеться в той момент запам'ятати це до наступного року.
Звичайно, що ця виставка не позбавлена також і такої різдвяної тематики. Яскравим таким акцентом є роботи художниці Бараннікової, які присвячені якраз коляді, де вона показує вертепне дійство, ту традиційну різдвяну зірку. Цікавим є роботи, також імпонують мені, зокрема особисто, роботи мальовані на склі художниці Людмили Стегун, які теж пройняті цією різдвяною тематикою. Різдво – це одне з найвеликих. Пасха і Різдво – це найбільше, що може бути, я думаю, у православної людини. Навіть Новий рік так я не святкую, як Різдво. Які маєте споминки про це свято? Про споминок багато, як ходили в юності, колядували, і в сусідні села ходили, до родичів. Всякі були випадки цікаві. Христос нам ся народив, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди панна на ім'я Анна, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Віддай той хрест нам у дарунок, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Про Різдво, звичайно, це сімейний затишок, це та свята вечеря, коли за столом збирається вся родина. І з дитинства мені пригадується період, коли ми збиралися із хлопцями, починаючи від свята Миколая, для того, щоб репетирувати коляду, традиційну коляду з вертепом. І ще колись я приказувала, колись сказала бабка, то я вже не була, що пікся кречун у нас сказали, не крачун, кречун, хліб, і кочався хліб, і на яку сторону мав упасти. Там було так, якщо на одну, то буде все добре, якщо на другу, то щось у сім'ї буде не лади, але не знаю. Потім, коли вже при мені не було, бо бабка все казала, що то таке, аж страшно. Каже, краще ми до того не будемо. Да. Ну і так все сідали, всі дружно. Це лишилося такий спомин, чистий, чудовий. Потім все колядувало. Звідки ви прийшли з далекого краю, за зіркою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну нам дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило, його прославляймо, славу співаймо. Щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило, його прославляймо, славу співаймо. Ви спомните якісь вінчівки? Бо без вінчівок не пускали до хижі. Так. Традиційно у нас у селі після колядки вінчувалися. Ми чуємо, пане Газди, всі святки попровадити, миру кращого дочекати, а вам, пане Газди, доброго здоров'я. Христос се рождає. Файно. На бабин вечір, наприклад, на 18-те. Вінчую вам, пане Газди, щоб вам впав з печі біпа з коша груда, аби вам росла дівка груба.
Би замуж вийшло, бо Так, було так, поповнення так, роду, ай? Так. Я люблю Різдво, я сама з середнього. З дитинства запам'яталося гарне святкування, традиції, все зберігаємо. Так що я це все пам'ятаю, люблю і своїх дітей так навчаю. На виставці представлені роботи як професіоналів, так і аматорів. За їх висловами, це своєрідний майстер-клас про художників. Мистецтво воно розвивається, ти маєш постійно спостерігати, порівнюєш сам себе з іншими учасниками виставки, хочеш, щоб було краще. Своєрідний майстер-клас? Майстер-клас. Хочеш бути, не відставати від других. Зима мене всім приваблює. Я малюю її найбільше, малюю найчастіше, подобається. Люблю зимові види спорту. Багато дивлюся наших художників, і старших майстрів, і сучасних. Зараз закінчую магістратуру в нашій академії мистецтв Ужгородській. Подобається, з дитинства малюю. Працюю в Ракошинській дитячій школі мистецтва викладачем, і з дітками постійно працюємо. Я хочу, звичайно, показати і свою десь творчість індивідуальну. Хочеться подякувати обласному центру методичному, який дає змогу трошечки так реалізуватися як викладачам, як митцям. Звичайно, хотілося на цій виставці показати саме Різдва, коляду, наше Закарпаття. А зима – це гарно, красиво, приємно, м'яко, якщо нормальна зима. Це споминки про Різдво? І споминки, ну, кажуть, для душі спокійстві має зима, таку дає, як мовити, душевне равновесие. Мені дуже сподобалася ця виставка, і я неодноразово вже приймала участь в заходах обласного методичного центру і дуже задоволена. На цій виставці я представила дві роботи свої – це «Різдвяна зірка» і «Зимовий настрій», які виконані у техніці живопису на склі. В цій техніці я працюю давно, люблю її дуже, люблю експериментувати в тій техніці. І я дуже задоволена, що мої роботи подобаються, буду працювати далі. Виставка доказала, що який челядник талантливий, то його майстерство професіонального ошколування лем може удосконалити, а й бо історія доказує, що в іскусстві требася вчити у швидкого життя. І сьогоднішня виставка, і інші акції, які музей організовує спільно з обласним організаційно-методичним центром культури, вони спрямовані на те, щоб народні умільці, ті ж художники, митці із глибинок нашого краю, із сіл, селищ, з різних районів Закарпаття мали можливість
продемонструвати свою творчість на рівні обласного центру. А згодом, як результат, маємо чимало прикладів. Учасники цих акцій, цих виставок беруть активну участь також і у заходах всеукраїнського, республіканського значення. Бажання маю, щоб, якщо для художників, щоб розвивалися, щоб малювали, не здавалися, робили те, що люблять. Треба щось робити, малювати. Зараз часи такі, я не знаю. З дитинства малюєш, мусиш щось робити, розвиватися і рости. Постійно розвиток, тільки розвиток, більше нічого. Етнографічна тематика – це дуже приємно, тому що ми розкриваємо свої корені. Ну, щодо художнього вирішення, вони різні, абсолютно різні. Є високопрофесійні роботи, є, де автори себе починають і висловлюють свою думку до світосприймання. І це дуже приємно. Так що заходиш і бачиш наше життя в усіх його проявах, в традиціях, ось в тому, в чому ми живемо, що ми любимо і що ми хочемо бачити. Ось це і, звичайно, приваблює нас на виставки. Прийшовши на цю виставку, я дуже приємно, як кажуть, здивована і зачарована. Зачарована тим, що кожна робота віє таким холодом, справжнім зимовим холодом, таким світлим, розважливим. Кожні роботи по-своєму цікаві, деякі, як тут було сказано, аж дзвінки від цієї зимової, ранкової чи денної, такого морозного дня. І тому виставка дуже позитивна, дуже радісна, святкова, і я запрошую усіх протягом новорічно-різдвяних свят її відвідати. Чекаємо зими, на вулиці нема лише ховзанка, але зато в залах етнографічного музею зима прийшла вже, чудова зима, очима наших закарпатських художників самодіяльних, але самі враження у них не самодіяльні, у них дуже професійно враження від цієї зими, від настрою, який може бути в Закарпатті присутній. І добре сформована сама виставка, що гарні роботи відібрані, і декілька авторів можна вже так звернути на них увагу, що на них тримається ціла виставка. Усі учасники виставки приказували і утверждали, що красота нашої подкарпатської землі надихала і буде надихати многих людей на творення прекрасних творів іскусства, котрі з радістю діляться тими чувствами, котрі їх посетили, коли вони созерцали уфайтовані кутики Закарпаття, що сотворила природа.